був політрук, який сам був майстром спорту з гандболу. І він нас залучив до фізкультури, приходив на тренуванки, ми виступали по гандболу. Я маю гарних учнів, у мене була така команда, ми вигравали і область, і так далі. Зараз 2-3 чоловіки ходять, остальні по селах, по домах. Я вам скажу, що це труд, піт і кров, не знаю, говорити, бо тренуючись, мав дуже багато цих травм, які сам, до речі, заболівали, бо в спорті говорять, що чого захворів, ти мені лічився. Я регулюю. Один день займаюся слабшими розміночками собі роблю, другий раз, коли їх немає, собі більше навантаження роблю. І так кожен день собі потрошки відчуваю. І треба відчувати своє тіло.